За добу у Тернополі народилося 25 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 4 хлопчиків і 6 дівчаток, повідомила чергова медсестра Оксана Стефанська. І в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 15 дітей. Це 7 хлопчиків і 8 дівчаток, повідомила акушер Тетяна Киренька. За добу на Тернопільщині трапилось 18 пожеж, 11 з них – горіння сухої трави. У Збаразькому районі згорів автомобіль. Причина пожежі – замикання проводки. У Кременецькому, Заліщицькому, Тернопільському районах та у місті Бучач горіли перекриття будівель, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, ніхто під час пожеж не травмувався. У селі Великі Млинівці Кременецького району автомобіль «Опель Комбо», за кермом якого перебував 35-річний водій, зіткнувся зі скутером, яким керувала жінка 1949 року народження. Це сталося вчора о 20:30. Внаслідок ДТП травмовану із забійною раною надбрівної дуги, закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, вивихом лівого суглобу госпіталізували до Кременецької центральної районної лікарні. Від отриманих травм жінка померла у медзакладі, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Сьогодні через проведення ремонтних робіт 26 населених пунктів Тернопільщини будуть без світла, зокрема. У Бережанському районі з 10 до 16 години, села Павлів та Вербів, у Борщівському районі з 9 до 17 – у селищі міського типу Іванепусте, у місті Брущів та у селі Лосяч. У Заліщицькому районі – з 10 до 17, у селі Угриньківці. На Збаращині – з 9 до 17, у селах Діброва, Розношенці, Нижні Луб'янки. А з 9 до 14 години світла не буде у Вишнівцях, на вулиці Богдана Хмельницького і Вільна. У Зборівському районі – у селах Воробіївка, Серединці, Висипівці – з 10 до 17 години. У Кузівському районі – з 10 до 17 у селі Слобідка. В Кременецькому – з 10 до 16 у селі Рудка. У Лановецькому районі – з 9 до 17 у селах Бережанка, Білка, Мартишківці. У Монастирському районі – з 9 до 17 у селі Швейків. В Тернопільському районі – з 10 до 12 не буде світла у селі Петрики, на вулиці Тараса Шевченка, Зеленій і Польового. У Чортківському районі – з 8 до 17 у селах Тарнавка, Мухавка, Сусулівка, Білобожниця та в Чорткові на вулиці Довбуша. У Шумському районі – з 9 до 17 у селі Соснівка. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Це всі новини випуску. Залишайтесь на хвилі файного. На все добре.